Юлія навіть не підозрювала, що опиниться у реанімації через грип. До медиків вона звернулася тільки-но відчула – не здужує. За кілька днів виявили пневмонію. Лікувалася жінка вдома. Але стан тільки погіршувався і вже за тиждень опинилася в новомосковській лікарні. Звідти у важкому стані її перевезли до лікарні імені Мечникова. Там кілька днів боролися за життя пацієнтки і перемогли хворобу. Дуже було плохо, дуже сильно. Я вже прощала життя. Что было? Скажите, когда вы уже переливали? Температура очень высокая, до 40. Дышать не буду. Что самое страшное, это невозможно дышать. Зараз у реанімації перебувають ще троє пацієнтів із вірусною пневмонією. Вони також потрапили до лікарні у вкрай важкому стані. А от 65-річного чоловіка з п'яти хаток врятувати не вдалося. Він помер. К сожалению, легкі були в такому стані, що вилечити їх просто було вже невозможно. Несмотря на то, что он принимал все высококлассные препараты, которые сегодня есть, тенденция была одна – он потихонечку терял иммунитет. Який саме вірус грипу провокує складну пневмонію, поки невідомо. Визначити це можна лише протягом перших трьох днів хвороби, кажуть в лікарні Мечникова. Пацієнти потрапляють до них після 2-3 тижнів недуги. От якщо ви бачите ось ці всі белесоватые поражения, это все то, что съела пневмония. Такие легкие даже на 5% не дышат. Медики закликають мешканців області при перших симптомах грипу та застуди терміново звертатися до фахівців. Тільки тоді можна попередити ускладнення. Юлія Демченко, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий».